Жителі мікрорайону Дружби, яких ми зустріли, скаржаться на дим зі сторони села Петриків. Кажуть, димить спалений сухостій, розповідає тернополянка Наталія Кузів. За її словами, місцеві жителі відчувають запах диму вже 2 тижні – зранку та ввечері. Через те, що спалює траву і воно руйнує, свідомо руйнує здоров'я майбутнього покоління, і ми протестуємо і просимо звернути увагу. Тарас Шайнюк працює на мікрорайоні Дружба. Зранку то вже чути, що палять, відчувається дим. Станом на 12:00 у селі Петриків запаху диму не було. Тут місцева жителька Тетяна Жолківська розповіла, люди палять сухостій, бо не мають де його дівати. Фізично багато людей не можуть ніде подіти ту траву, щоб навіть, можливо, хотіли, то вони не можуть. Ну і в деяких мірі вони мусять то робити, бо не мають де подіти. Ну, знаєте, якщо б щось таке було організовано, що можна десь вивезти ту траву чи що, то може було б добре, а так і люди б не боялися штрафів. Євген Дзюба – переселенець зі Сватова Луганської області. У Петеркові чоловік живе 2 місяці. Я вам признаюся, може мене оштрафують. Якщо я повернуся і буду палити, я приготую воду, я приготую землю, я приготую лопату. Ну я тільки бачу це. Староста села Петриків Володимир Король каже, скарги про спалювання трави до сільської ради не надходили. Щоб спалювали траву, у нас за останні практично ні одного сигналу немає, бо ми виїжджаємо, якщо б, дай Бог, прошлого року було, то ми виїжджали з поліції, за цей рік ні одного повідомлення немає. На Тернопільщині від початку року зафіксували 826 пожеж, з них 300 через спалення сухостою, розповів під час брифінгу речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Лише минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи 19 разів залучалися на загорання лише сухої трави. Можете собі уявити, яке це навантаження. А в пікові дні таких виїздів може сягати до 30. За словами Сергія Даніліна, сезон спалення трави – весна-осінь. До цього періоду було 10 пожеж за день. Кандидат хімічних наук Віталій Барановський розповів, у димі зі спалення сухостою є 30 небезпечних хімічних речовин. По-перше, при спалюванні, наприклад, сухого листя чи трави з однієї тони утворюється близько 10 кілограм дрібного пилу, який містить і часточки оксидів металів, і часточки сажі, і багато інших таких компонентів, які піднімаються в атмосферу. Крім цього, при тлінні сухої трави і опалого листя утворюється достатньо велика кількість чадного газу, і зважаючи на те, що є певний епіцентр горіння, так, може спостерігатися підвищена концентрація цього компонента якраз в межах, де відбувається спалювання. Перебування в епіцентрі або поблизу горіння сухої трави чи листя впродовж години рівноцінно перебуванню 5 годин на завантаженій автотрасі. Про вплив цих викидів на здоров'я розповіла лікарка обласного центру контролю хвороб Ірина Гричук. Люди відчувають першіння в горлі, гіркоту в роті, неприємні оці запахи. Це може спричинити напади бронхіальної астми, різні алергічні риніти, різні алергічні прояви на шкірі. Тобто починається з цього, а потім може спричинити і запальні процеси дихальних шляхів, і запальні процеси інших органів. Тетяна Панченко, Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Суспільні новини. Тернопільщина.